Понад 150 осіб загинули та більше 1500 травмувались на дорогах області із початку року. Це дані ДАІ. Побільшало дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Із початку літа 4 неповнолітніх загинули. Майже усі випадки сталися з вини дорослих, що супроводжували дітей. Серед основних причин ДТП називають порушення правил дорожнього руху пішоходами, перевищення швидкості, керування транспортом у нетверезому стані. В 2013 году зафиксировано снижение количества аварий по вине нетрезвых водителей на 3,5%, то есть как бы меньше стали пить. Но зафиксировано увеличение на 127% количества ДТП за нарушение водителями правил маневрирования на 25% и за нарушение правил дорожного движения пешеходами возросли.